Ми продовжуємо наш київський ранок, дуже вишуканий та прекрасний. Ось знаєте, є така традиція вже того, що київський ранок – це на удачу, це на успіх. І для вас запорука так гарного дня. Ну і, як бачимо, ще й тріумфальний. Тому що була в нас Анна Горбань, українська місіс-красуня, яка на конкурсі «Місіс України» здобула дуже вагомий титул. І ми її тоді благословили, побажали успіху на дуже престижному конкурсі. І ось кілька днів тому в Болгарії, столиці цієї південної країни Софії, вона здобула титул «Місіс Планета 2018». Вітаємо! Ось, Анна, давайте діліться, по-перше, враженням, ось так, поки вони свіжі. Вы знаете, перед тем, как я полетела на «Миссис Планета», было очень мало времени на подготовку. И я сказала своему национальному директору украинскому, говорю, вот я получила титул «Миссис Украина», и теперь я должна приготовиться к «Миссис Планета». Но у меня так мало времени, там все остальные девочки со всего мира готовились, кто полгода, кто три месяца. Я говорю, я так боюсь, а вдруг я там опозорюсь, а вдруг я неправильно подготовлюсь? Она говорит, ты пока на этой волне национальной победы, говорит, ты сейчас наоборот будешь рвать. Слушайте, и таки правда. На куражи, так? Я на кураже, действительно. У меня такое вдохновение, меня так разрывало внутри, я так волновалась, впечатление свежее, меня подташнивало каждое утро так, что я не могла зубы почистить нормально. Я так волновалась, я же такая ответственная. И потом я прилетаю, мы там отдыхаем, у нас поездки, спа, все дела, репетиции. И на первой репетиции говорят, Украина будет представлять свою страну под номером один. Я думаю, вау! Это открытие конкурса. Это такая ответственность. Слушайте, я так боялась постоянно опоздать, не выйти вовремя, потому что все остальные девочки... Так, да. Всі там можуть, ну зараз третій, я через один, там, і так далі. А я ж перша, стоп, що його робити, я перша. Потому что на національном я была под номером 6, я вообще не переживала, я думаю, так, та пойдет, я за ней, а тут все на меня, и на генеральной репетиции, знаете, я такая забыла, и все такие стоят. А що далі? Що далі робити? Ось за ким всі орієнтувалися, і, власне, ось такий символізм певний. Перша і стала першою. Розкажіть більше, Ань, про цей конкурс. Скільки було, по-перше, учасниць? Скільки конкуренток було? Давайте правильно сформулюємо. Фінал вийшла 11. Тобто вже участвувала на сцені на головній 11 дівчинок. Сдружились мы, конечно, со многими, но больше всего меня покорила с девочкой из Крыма и Южная Африка, и Сингапур. Конкурс этот направлен на то, что планета должна быть зеленой. То есть женщина, которая побеждает в этом конкурсе, у нее есть миссия. Ну, я и так туда шла для того, чтобы выполнить свою миссию, потому что я хочу пойти в украинские жінки в ООН, потом стать послом доброй воли ООН. А этот конкурс, он вообще просто, знаете, мне можно было выбрать, в принципе, или в апреле лететь на мировой, или этот. Я выбрала этот, потому что, ну, я за добро во всем мире, за мир во всем мире. И за зеленую планету. Да, и их посыл, планета должна быть зеленой, мне очень подходит. Поэтому для меня это крайне символично. В конкурсе принимали участие женщины, ну, вообще, как вы поняли, со всего мира. Это был обмен опытом, и первые три дня мы не готовились к конкурсу, в принципе, никак. Но на самом деле за нами уже смотрели, хоть мы посещали спа, мы веселились, да, там, общались между собой, но это уже был этап конкурса, потому что это закулисье, это, как правило, показывает, какие девочки на самом деле. Вот рівень вихованості, інтелігентності, власне, він і оцінювався. Да, даже на ужинах мы сидели, в принципе, там ужинали, ничего особо не происходило, но я все равно смотрела, что жюри смотрит, все равно они так... Якісь висновки для себе вони робили. Хто справжня леді, так, манери, взагалі повадки, так, ось хто може тримати ось цей статус. І дуже цікаво, ось говорять багато, так, про конкуренцію, мовляв, особливо на конкурсах міс, серед моделей. Про ці там шпильки у взутті. Голки, кому там перцю підсипати більше. Це реально чи це міфи? Ой, підозріло. Ні. Я вам хочу сказати, що характери дівчинок відкриваються, в принципі, вот-вот уже в день фіналу.
Никаких... Тобто до фіналу всі тримаються, всі такі хороші. Никаких, никаких шпилек не было, никаких пакостей, козней не было. Все друг другу помогали. Но уровень, знаете, такой, я бы сказала... Так, да, немножечко истеричности, каждый, он открывался. Все равно мы все женщины немного истеричны. Все нормально. Каждый в панике проявляется по-своему. Я начинаю как командир командовать. Так, ты встала, пошла туда, сделай что-то. И говорю, что я начинаю работать, коли в мене паника. Ну, ми краще будемо мовчати, але я думаю, що так само справжня леді в екстремальних умовах так починає трішечки бушувати. Да, бушувати. Ну, знаєте, ну, ніяких пакостей не було, слава Богу. Второй конкурс красоти, а ніякої... А що ти, прям розчарування? А ніякої подноготної такої не можу розказати, чесно. Ну, слава Богу. А що було в самій концертній програмі, яка була її програма конкурсна? Які були конкурси, можливо, якісь дефіле, що це? Значить, хто там виступав, крім нас, я не знаю, потому что это было... Місцеві зірки. Ну, звезды выступали, но я не отслеживала, я так волновалась, вы что. Значит, был выход в национальных костюмах, был выход в эко-костюмах, безусловно. Для меня Стелла Шаховская специально пошила 4 костюма. Вау, я прошу прощения. Как знак навіть стрічка впала, чтобы все побачили сукню. Нет, нет, это моя, туда, на конкурсную программу. Мы зараз побачим, у нас есть світлини, может, мы параллельно будем как раз дивитися. Да, это было очень приятно, что вот такой уровень. На экранах зараз. Зараз запускайте, как раз так розповідайте. Что еще? Как раз мы бачим. Ой, да, это мое финальное платье, в котором меня награждали. Так, так, мы зараз бачим эту сукню. Вау, это финальная сукня. Да, это финальное платье, в котором награждали. Мне муж сказал: Аня, у тебя было самое красивое платье. Я говорю: о боже, спасибо тебе. Ну и это не просто, как то кажуть, комплимент от человека, потому что первое место, оно краще. Про це свідчить. Mm-hmm. Боже, це якраз церемонія нагородження. Так? Ну, все так дуже, як бачимо, на рівні, mm-hmm. як на конкурсах міс світу, міс ну, конечно, всесвіт. Це ж мировий все-таки конкурс. А костюм взагалі національний? Хто його створював? Боже, мені зараз стидно, але я не пам'ятаю фамілію цього дизайнера. Чесно. Ну, так буває. Так ми це вирішимо. Я блондинка, я можу где-то і ну, забути. Ну, звичайно. От зручно, треба, може, мені перемогла. Ще був конкурс талантів. Конкурс талантів показували. Значить, там можна було ліпіти або танцювати. Який мій талант? Я займаюся стрільбою з огнестрільного оружия, акробатикою на пілоні, да, рисую маслом. Нічого з цього я не могла там презентувати. Не підходить, не підходить. Ми хотіли б на все подивитися. Мені здається, що якраз слово «пілон» дуже зацікавило Ігора. Ну, слухай, як чоловік ще й зброя, чарівна дівчина, що може бути взагалі сексуальніше? Так, да, ну, от, ну я ж на конкурсі «Місіс планета», не «Міс бікіні», так? Да? Бачиш, «Місіс». Я телеведуща, і ми з моїм національним директором вирішили, що я буду говорити. У мене буде спіч, ага. І я розкажу, для чого я на цьому конкурсі. Ораторська майстерність. Да, що я хочу принести. Что я хочу это для своей страны это сделать. Это была речь. Я говорила ее на русском, потому что многие люди в жюри понимали. Русский язык было 15 членов жюри, и 10 или 12 из них понимали. Да, абсолютно. И я поняла, что если я буду говорить на английском, на том языке, на котором я не общаюсь ежедневно, я, если где-то забуду, я начну вспоминать, а это совсем не то, что необходимо на этом конкурсе стоять и вспоминать, что я хочу сказать. И вы знаете, я вынесла каравай. Ага. Каравай был создан по моему дизайну, который ага. я там продумала. Я вынесла нашу украинскую наливку перед своей речью. Я сказала о том, что так как мы хлебосольная страна, мы любим своих гостей кормить, мы любим кормить тех, кому мы приезжаем в гости. Угощаетесь, в нашей стране принято отломить кусок каравая, запить наливкой. Я сказала, что я украинка и горжусь этим. И с этой фразы начала свою речь. Мне аплодировали так, что у меня сейчас мурашки по коже. Ну, я... Наливка была... Честно, я когда заканчивала речь, я слышала, как жюри говорят: молодец, молодец, умница, умница. Ну и зараз нам хочется, аби ми дізналися головне з тієї вимови, з того спічу, аби ж, що ж Анна Горбань буде робити далі, власне, в своєму житті. Я думаю, саме там були ось ці основні елементи. Ну, основное я сказала о том, что моя главная цель нахождения сейчас здесь, на этой сцене, это то, что я хочу стать послом доброй воли ООН. И хоть мой проект благотворительно-социальный, который называется «Они верят в себя», не спасет судьбу каждого брошенного человека на планете, но он сможет привлечь внимание мирового сообщества к проблеме брошенных детей.
Вот. И вы знаете, я очень ждала понедельника, я прилетела в пятницу, я очень ждала понедельника, чтобы начать дальше работать. Я вам честно говорю, я бы из самолета прыгнула. На том куражі вже і після конкурсу. Да, я вам могу показать, у меня в телефоне, я вчера уже начала это все пробивать, украинские жінки в ООН, там необходимо было заполнить, правда, до 10 числа анкету, там будет один конкурс, но я до 10 не успела, ладно, все равно не поучаствую в том конкурсе, но в украинские жінки в ООН я буду подаваться, это обязательно. У меня реально есть миссия, я боец, і я туди дойду. Тобто цей конкурс – це тільки певний щабель, певна така сходинка на шляху. Я не з тих дівчинок, які беруть титули для того, щоб пафосничати, знаєте, віддихати на лаврах і просто там мужчинам розказувати. Взагалі, посмотри, з ким ти познайомилася. Ні, я не така, я серйозна. Як чоловік ставиться до цього? Підтримує? Так. Просто, если ты помнишь, я тебе говорила, что он не хотел, чтобы я участвовала в «Місіс Україна». Он не хотел. Так, один з головних був тезисів. Вообще, а сейчас, слушайте, ну он... Ну тепер то. Ви ж така ж дружина тепер титулована. Конечно. А слухай, ну а тут цікаве інше. Так, він не хотів, безумовно, але потім, ну, болгари, південний народ, так, прекрасна білявка, вони дуже гірять. Були ревнощі якісь, чесно скажу? Да, у мене рівнують постійно, поэтому я даже не могу отследить, где это у болгар. То в Болгарії чи в аэропорту? Он прилетел на финал, за что ему спасибо, за поддержку, это очень важно для меня было. Была моя национальный директор также там. Вот, многие люди... Тобто ти була з такою командою підтримки? Ну, вони прилетели вже в останній день. Ви знаєте, у нас там дівчатки поприлітали з мужями, з директорами, з друзями. З мамами, з татами, з дідусями і бабусями. Брат, сват, кум. Я до фіналу була одна, но мене ж на Україні підтримують дуже... Мало, но очень дорогие мне люди, да? Ну, я имею в виду, мало тех людей, которые мне особенно дороги. Меня поддерживают очень много. Вот. И для меня это было очень важно, что эти дорогие люди всегда со мной рядом, в СМС, на телефоне. Тобто підтримка, вона відчувається? Конечно. Боже, меня перед финалом разбила такая паника. Я сидела вот так, застыла. Я не дышала. Які взагалі в тебе є лайфхаки, як побороти хвилювання та паніку? О, Боже, просто поговорити або пообщатися з кимось, хто тебе підтримує, хто тебе близький і дорог, щоб він тебе сказав, та ти взагалі вспомни, хто ти, успокойся. Так, це класно, і забудь. І вспомнити просто свій предыдущий опит, коли ти точно так же волновалась і все вийшло. І у мене є один дуже важливий маркер. Чим сильніше я чого-то боюсь, тим краще буде успіх. От це для мене так важливо, і я об этом часто вспоминаю. І це дуже цікаво. І ця паніка, мабуть, була для тебе таким такою галочкою, що сьогодні в мене все складеться. Да, да. Ну, ось тепер, озираючись назад, можна сказати, ось повністю розвінчуючи той стереотип, що ось красива жінка, так, яка бере участь, наприклад, в конкурсі краси, вона може бути і успішною, так і самою особистістю. Тому що в нас і досі є і в суспільстві, так і взагалі в світі, що думають, ну... Картинки, витрины, а что с них возьмешь? Ну, конечно. Я тебе говорю, что и здесь, на мировом конкурсе, и на национальном, я встречала таких безумно талантливых, умных, продвинутых, самостоятельных женщин, которые абсолютно без помощи кого-либо сами продвигают себя. И, конечно, это миф, что если женщина красивая, пошла на конкурс красоты, она... То-то же все. Это вообще... Это, кто так думает, он реально судит исключительно по себе. Вот исключительно по себе. Тобто, споглядаючи на себе, зверніть увагу, якщо ви вважаєте оцей стереотипний тип мишлення власним, то, ну, сорі. Ізвиніть. Сорі, тобто питання не до Анни вже. Отак от. Ні, насправді будь-яку роботу, взагалі творчу, особливо у жінок, її не вважають роботою в більшості випадків. Кажуть, що, ой, ти там ведуча, ти що ти там робиш? Сидиш, розмовляєш і усе. Ой, ти там модель, ти учасниця конкурсу краси. Ой, то це не робота, це не підготовка. Як ти взагалі борешся з таким стереотипним мисленням та з такою поведінкою людей? Чи ти просто стараєшся? Я взагалі з цим ніяк не борюсь, знаєш. Ти не звертаєш увагу. Просто робиш свою роботу. Я можу послухати і, як свойственно, мені дуже громко посміятися і пойти собі далі к своїм успіхам. Мене це не касається. Тобто з гумором, з нейтралітетом? Конечно. Як тримаєш себе у формі? Як? Є у мене вдохновення. Це там дієта, спорт чи щось? О, Боже! Ну, спорт – это обязательно, но у меня все зависит от мотивации, да. Если, например, я немножечко грустна, я могу так подепрессировать, знаешь, так денек. Но для меня... Светятся морозиво. Да, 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 но потом я беру себя в руки. У меня на самом деле есть, я тебе говорю, мотивация, вдохновение. Я не могу себе позволить распустить себя. Вот не могу. Угу. Вот.
А ось досить цікаво з приводу мотивації, так? Тому що нас дивляться, знову ж таки, дівчата, там, ну, комусь 30 років, наприклад, комусь більше, там, 40-45. А хтось зараз у школу йде? А хтось так прогулює школу разом з київським ранком. Тільки нікому не кажіть про це. Ми також вас не знали. Ось ці люди, знову ж таки, часто самі дівчата, так, які не вірять в себе, кажуть, ой, мені вже там не 20, не 18, не 17, чи навіть якщо 17, але мають комплекси. Що ти скажеш їм? Якось любити саму себе, так і цінувати? Як боротися з такими страхами? Ну, смотри, мені 34 года. Я в 34 года пошла на «Місіс Україна». В детстве я хотела поучаствовать в «Мисс Украина», ну там 18-19 детства, в юношестве. Ну, да? Мрія нормальна. Вот цікавий період. Но я так боялась, я так волновалась, мне казалось, да куда я пойду, да там такие все гламурные, да там такие вот все, а я не такая, знаешь. И то есть я просто работала над собой, и я... Сейчас я понимаю, что и внешне, и по внутреннему, да, своему содержанию. Слушай, 18 років ти була прекрасна. Я точно так же могла, да, поучаствовать, и точно так же я могла бы победить, понимаешь? Но, действительно, какие-то комплексы, переживания не давали мне этого сделать. Ну как, просто работать над собой и понимать, что это сидит только в твоей голове. Это не соответствует действительности, это ты боишься. И может кто-то когда-то, знаешь, там сказал какую-то фразу, не знаю, парень, муж, бабушка, дедушка. А взагалі хтось там, наприклад, у школі, університеті... Зачепило. А ти пойди, спроси у п'ятерих неізвісних тобі людей, только не твоих подчиненных, да? Какая ты? Вот какая ты? И пусть они тебе скажут, какая ты. И ты услышишь, что ты реально крутая. Не ты, ты реально крутая. Я не крутая, да. Конечно. Иди и побеждай. Потому что, ну, вот смотри, мне 34, я могла сказать, о боже, куда я пойду? 34 года, первый конкурс красоты. Я пошла и победила. Я полетела на мировой и победила. Вы знаете, как я боялась лететь на мировой? Да это не описать. Ну добре. Це нормальна реакція кожної жінки. Що б ти сказала бустій Ані зараз? 18-летний? Так, так. У меня эта фраза крутится много-много дней. Боже, почему ты так себя недооценивала? Вот бачиш? Треба цінувати себе. А чи є би якісь певні параметри зовнішні, за якими взагалі вас оцінюють? Все-таки конкурс «Місіс», він трохи відрізняється від «Міс», де є певні там такі більш модельні, да, параметри. Так, 90-60-90. Чи є такі параметри Діляна, в «Місіс»? Діляна, ти ще можеш брати участь в «Міс». Що ти вже на «Місіс»? Я на «Міс» не підходжу з ростом. Я, вибачте, 1,66 м. Слухай, ну після останньої «Міс України» ми розуміємо, що особливо вже на критерії конкурсантки не звертають увагу. Ні, чи є, наприклад, такий от там, зріст або параметри якісь? Женщина должна соответствовать классическим стандартам красоти. Вот. А по поводу роста нет, ничего такого не было. Ну, мне повезло, мне 1,77 м, поэтому я вообще не переживаю. А классичные параметры стороны, давай трошки раскроем это понятие. Я могу сказать, что практически все женщины были худощавые, симпатичные, ну... Тобто без особливих якихось критеріїв. Тобто цих просто... диких модельних параметрів. Диких модельних не було, але все одно всі жінки дуже похожі. Були підтягнуті. Да. В формі, да, нормально. Да. А які ось правила там з приводу віку? Чи має вона бути заміжня? Чи є вікові обмеження? По-моєму, там було до 45 років, але у нас найстарша учасниця була, їй 38, сповнилась якраз в день фіналу. Це була дівчинка з Криму. Вот. И, между прочим, участница из Крыма, она была острижена почти наголо. И что очень важно, она это сделала не просто потому, что ей так это стрельнуло в голову, а потому что она общалась когда-то с... Она ездит к детям, к больным, да. И онко больная девочка очень переживала из-за того, что она остриглась на лысо. И Наташа в солидарность с ней это сделала. И я не считаю, что Наташа эту историю выдумала, потому что таким не шутят. Ну, я дуже... зрезала косу в 10 классе после поездки в онкоцентр. Я прекрасно розумію. Так, да. Це дуже вражаюче, тим більше, коли це саме роблять, да, дівчата, жінки. Це дуже приємно. Ось, продовжуючи ось тему саме таких великих благодійних вчинків, чи є якісь тепер обов'язки, як місіс Планета з приводу благодійності, якісь громадських ініціатив, чи лише особисті тепер, да, нести цю місію? Так, я ще получу, що я должна делать мою місію, потому что, ну, що місія, да, світу, вона ж там має цілу місію, да, на цілий рік вона катається. У мене теж є така, я получу этот список, кроме того, що я должна сама делать обязательно. І плюс, знаєте, що ще очень важно в конкурсі було? Весь період времени конкурса, підготовки до фіналу, ми через несколько дней приїжджали із отеля в отель. І це було для того, щоб ми могли, так як ми должны по миру тепер летати, да, з місією, щоб ми були мобільні.
Чтобы вы звыкли прилетели, бути на чемоданах. Да, собрали, и всегда надо хорошо выглядеть, и чтобы никто не ныл, потому что мне тоже кажется, что тот, кто ноет, вот что это тяжело, он ну, немножечко... Скиглеты, так? Ну, не туда, таких не было, нытиков не было, все девочки были собраны, все было классно, все выглядели классно, супер. Собрали вещи, приехали, разобрали вещи, побыли в отеле, собрали вещи, приехали, Забрали. Разобрали. Это тоже было очень круто, я прям от этого получила неимоверное удовольствие, потому что тобто, жити в такому ритмі тобі якраз да, підійшло. Да, да, абсолютно. А як ти ставишся, наприклад, щоб долучитися до організації якогось конкурсу? Можливо, та ж місіс Планета в Україні, так ой, пройде, да. Або міс, наприклад, аби поділитися своїм досвідом, направляти ось юних, можливо, дівчат чи більш старшого. Я тільки за. Я би очень хотіла к такому бути причасна. Зараз для мене саме головне это общественная деятельность, благотворительность и конкурсы красоты это тоже прекрасно. Например, дети, с которыми я работаю из приюта, там есть девочки. Угу. И Наталья Константиновна, наш национальный директор, говорит, что в конце года будет, по-моему, мини-мискияночка, говорит, пусть девочки тоже участвуют. И, конечно, для этих девчонок, которые живут в приюте без родителей, для них внимание... Да вы что, это так круто будет. Я представляю, как эти принцессы будут готовиться. Конечно. Ну так, тому що коли саме батьки підтримують, да. Ми розуміємо, дітей це одне, а да. Тут, коли такі дітки могли брати участь, це чудово. Да. Ну, ми тобі дуже дякуємо, Анечка, що ти завітала до нашої студії. Ми тебе ще раз вітаємо із твоєю перемогою та бажаємо тобі успіхів у подальших твоїх почитаннях. Анна Горбань, переможниця дуже престижного міжнародного конкурсу «Місіс Планета 2018». Долучилася з нами цієї пори. Стандартний жест. Да, дуже красива, справжня королева краси, яка всіх привітала цього ранку, і ми продовжуємо так квітучо, співочо та танцювально, тому що в нас кліп. Музична пауза.